На півдні нашої країни, і саме на е, місті Токмак, поясню, чому здавалося, про нього ми говоримо неодноразово. Але як сказав е, на початку, точніше, навіть фактично наприкінці вересня, український генерал Олександр Тарнавський, токмак це завдання мінімум. Але для того, аби виконати завдання мінімум, треба докласти досить таки значних зусиль. Е, власне, якщо ми говоримо приблизно про кілометраж, то то наразі українські бійці перебувають орієнтовно орієнтовно за 16-18 кілометрів від околиць цього міста, прориваючись через основну смугу оборони, так звана лінія Суровікіна. Робити це теж непросто. Ну і власне про важливість самого Токмака. Чому ми говоримо? Тому що Токмак це фактично одне з найбільших, одне з найбільших міст Запорізької області, яке ще залишається під тимчасовою окупацією Росіян. Безумовно, ми можемо згадати. Та і Бердянськ, Бердянську, значно більші, але е, саме токмак є важливою логістичною базою для військ Російської Федерації і таким собі великим транспортним вузлом. Ну ось е, про важливість згадують в своїх матеріалах е, журналісти BBC Україна і наголошують на тому, що деокупація відкриє е, подальший шлях саме до звільнення Мелітополя. Е, Росіяни окупанти це прекрасно розуміють. Якщо збройні сили України зможуть звільнити токмак, то це буде безсумнівний успіх наступу, каже е, військовий аналітик. Пан е, Жирохов каже: ТОКМАК токмак, це вузлова станція. Це дуже важлива сама по собі стратегічна точка. Ну і власне що важливо знати саме для е, того, для розуміння, як токмак можна звільняти і наскільки це реально надзвичайно. Чайно складно зробити. Отже, згаданий нами сьогодні військовий аналітик, і історик Михайло Жерхов каже, щоб не було вуличних боїв, щоб не брати токмак штурмом. Вони, тобто Збройні сили України, планують зробити такі обхідні маневри, щоб росіяни самі відійшли. Звертає свою увагу оглядач коментарі для BBC Україна. Що українське командування, вочевидь стверджує, розмірковує, має намір створити флангові саме обхвати. Навколо міста і перерізати основні траси біля Токмака знову ж таки зокрема це дороги на Пологи і Бердянськ. Е якщо ми говоримо про саму оборону, то кадрові е війська Російської Федерації триматимуть оборону Токмака. Е та бої на підступах до населеного пункту можуть бути надзвичайно складними. Тут варто зауважити про рух наших збройних сил України між селами Новопрокупівка і Вербове в бік дороги Токмак Пологи до неї залишається приблизно 6-7 кілометрів. Може здатися, що 6-7 кілометрів, ну скажімо, ось для цивільного пройти вулицею це взагалі небагато. А в умовах надзвичайно складної інтенсивності бойових дій це завдання, навіть інколи не на дні, і навіть можливо не на тижні все залежить звичайно від спротиву противника і від наших можливостей. Ми з вами неодноразово бачили кадри, коли наші військові брали ту чи іншу посадку, або заходили в той чи інший населений пункт, то деякі населені пункти фактично стерті з лиця землі, і замість будинків там просто залишається подекуди, навіть не груди каміння, а просто пил. І так само, якщо ми говоримо про посадки, викошені вони ну вже навіть не через осінь, не через. Через те, що листя починає опадати, а ще навіть влітку просто були викошені кулями та артилерією противника. Тому кожен метр, кожен сантиметр є надзвичайно важливим. Хотів би згадати так само і про ситуацію біля роботи. Але вона залишається. Нестабільною, тактично складною і динамічною, оскільки е, важливі польові укріплення кілька разів переходили з рук в руки. Е, про це наголошують фахівці інституту вивчення війни. Вони публікують свої щоденні звіти, і в одному з них зазначають, що російські війська проводять тактичні контратаки в районі роботиного як частину своєї глибинної оборони проти українських наступальних операцій на заході Запорізької області. При цьому вони стверджують, маю на увазі саме аналітики інституту вивчення війни, що ситуація ситуація на південь від роботиного залишається нестабільною і власне згадують до речі про статус групи Вагнера. Кажуть, що наразі залишається вона незрозумілою на тлі повідомлень про переговори щодо майбутньої співпраці з російським урядом. І ось ці бойові елементи ПВК, які розкидані по різних країнах, навіть деякі попереходили... До різних підрозділів про країни. Це і Білорусі, Центральноафриканська Республіка, Лівія, Малі. І власне немає чіткого власне визначення і чіткого лідерства зараз в ПВК. Тому будемо теж відстежувати, що відбуватиметься з ними, і власне яким чином це може повпливати на ті чи інші відтинки фронту. Безумовно, успіхи наших сил оборони під Бахмутом біля Бахмута є надзвичайно важливими. Про них ми окремо поговоримо. Перемо, ну і безумовно, повсякчас наголошую, що найголовніші коментарі це безумовно, без від наших військових. Е, хотів би звернути нашу з вами увагу і на ще деяких відтинках фронту: Куп'янськ, Сватове, Кремінна е, знову ж таки можемо згадати наскільки десь приблизно місяць тому, а можливо навіть трішки більше. Перепрошую, ворог активізувався. Безумовно, там були сконцентровані значні зусилля і сили противника. Були ну звичайно, що ставили вони перед собою в очевидь завдання брати куп'янськ або той такі лимана. Але наші сили оборони стали на заваді таким планам ворога. В інституті вивчення війни наголошують, що українські воїни продовжили наступальні операції під Бахмутом і на заході Запорізької області. А ось що стосується лінії Куп'янськ, схватових кримінал то там інтенсивність боїв, саме локальних наступів противника вона зменшилася. російські та українські офіційні особи дедалі частіше е, наголошують на тому, що кількість російських наземних атак на куп'янському та лиманському напрямках значно зменшилася, і це свідчить про те, що український контрнаступ відволікає російські сили від лінії Куп'янськ Сватове Криміна та значно послаблює саме наступальні можливості і е, зусилля ворога. І тут на Звичайно, важливо е, наголосити на тому, що якраз таки дійсно ворогові доводиться відтягувати свої ось е, ті резерви, е, але навіть тут можна говорити, що про брак цих резервів частково е, з цього напрямку для того, аби тримати е, наш наступ на півдні. тому е, бачимо, що все таки поки що залишається. Ворог дещо в скрутному становищі, тимчасово локально. Але якщо ми навіть говоримо просту кількість противника, а їх дуже багато, то все одно не вдається подекуди повною мірою затикати і летати свої дірки. Тому поки що, саме лінія купянськ Сватове Кримінна знаходиться у контролі Збройних сил України. Безумовно, що на деяких відтинках фронту намагаються. Працювати противники, але їм це значних успіхів не приносить разом з тим, в Харківській, Луганській Херсонській областях російська авіація стає дедалі активнішою, очевидно, менш активною в районах західної частини Запорізької області, про які ми згадували, де українські війська проводять контрнаступальні операції. Ну і загалом, ось якщо ми згадаємо попередній тиждень, то російські війська дедалі частіше завдавали ударів по цілях на західному, цебто правому березі. Херсонської області і потилових е, українських наземних лініях е, власне лініях зв'язку на Куп'янському напрямку. Про це наголошують в інституті вивчення війни. Ну і хотів би окремо друзі поговорити ще і про е, тимчасово окупований Крим. Як бачимо, операції там проводяться надзвичайно часто, і це не може нас не радувати. І все завдяки саме конкретній роботі, плановій роботі. Багатьох структурних підрозділів ну ми досить часто згадуємо якраз такі головне управління розвідки, але якраз таки в кооперації і з силами оборони СПЯ припрошую силами спеціальних операцій, і так само в кооперації із службою безпеки України стали надзвичайно важливими і ефективними саме атаки. Тож будемо сподіватися, що вони відбуватимуться і надалі.